Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У випадку масових госпіталізацій людей з коронавірусом першочергово в лікарнях Тернополя обслуговуватимуть жителів Тернопільської громади. Таке рішення сьогодні прийняли на сесії міськради. Через запровадження в області протиепідемічних заходів у драматичному театрі імені Тараса Шевченка відмінили 15 вистав. Через це театр втратить 300 тисяч гривень. 150 експонатів кінця 19-го, початку 20-го століття зібрали жителі села Шушківці, що на Лановеччині, в музеї Трапезній. Як облаштовують музей – дивіться далі. У випадку масової госпіталізації людей з коронавірусом першочергово в лікарнях Тернополя обслуговуватимуть жителів тернопільської громади. Таке рішення сьогодні прийняли на сесії Тернопільської міськради. За нього проголосували 33 депутати з 38. П'ятеро не голосували. За словами начальника міського управління охорони здоров'я Василя Данчака, масові госпіталізації – це понад 5 хворих. Також під час сесії депутати звернулися до Верховної Ради та Кабміну, щоб пенсії перерахували. На сесії міськради побувала Діана Ярошенко. Вона розповість більше. Це хол Тернопільської міськради. Тут всім, хто прийшов на сесію, вимірюють температуру. Також люди заповнюють бланки, де вказують, чи є в них лихоманка, нежить, сухий кашель, чи контактували вони з особою, в якої підтверджений COVID-19, та чи були протягом останніх 14 днів за кордоном. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, одному чоловікові рекомендували 14-денну самоізоляцію. Він був за кордоном. Такі заходи, каже Ольга Ярмоленко, проводять з метою запобігання поширенню коронавірусу. Сесія міської ради – це є масовий захід, тому що вона передбачає учасників в цьому заході більше 100 чоловік. Це є депутати, це є журналісти, це є виступаючі. Це є обов'язковий масовий захід в умовах карантину. А це сесійний зал міської ради. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак звітує, на що витратили майже 2,5 мільйони гривень, які громада виділила на заходи профілактики та боротьби з коронавірусом. Зокрема, за його словами, за 270 тисяч гривень закупили тести на коронавірус. На придбання швидких тест-систем для COVID-19 в кількості 1100-1200 тест-систем. А також вже відбувається процедура закуплення тест-систем для COVID-19 шляхом лабораторного дослідження полімеразно-ланцюговою реакцією. Таким чином, хочу сказати, що ми готові до спорадичних випадків надання медичної допомоги. Але якщо дійсно ця епідемія набирає масового характеру, то наші інфекційні відділення не будуть повністю забезпечені засобами індивідуального захисту. Василь Данчак запропонував у випадку масової госпіталізації людей з коронавірусом в першу чергу обслуговувати жителів громади. Депутати голосують за цю пропозицію. За проголосували 33 депутати з 38. Будуть якісь пропозиції або внесення змін до положення про Тернопільський міський? Ми сьогодні повинні говорити про те, що всі лікувальні заклади мають бути готові надати реальну допомогу. Не ситуація на папері, а надати реальну допомогу. Тому, якщо в Тернополі є міські заклади, вони зобов'язані працювати в першу чергу для потреб міста Тернополя. На превеликий жаль, без жодної поради з відділом охорони здоров'я міста Тернополя чи з міською радою, керівництво обласної адміністрації прийнято рішення, що лікувати всіх мешканців області тільки в двох міських лікарнях. Ми готові надавати всю необхідну підтримку і допомогу, але якщо, не дай Бог, почнеться масові захворювання, ми не зможемо в двох лікарнях лікувати всю область. Тому рекомендовано в першу чергу забезпечити лікування. Я наголошую, це при масовому захворюванні, забезпечити в першу чергу лікування мешканців Тернополя, Тернопільської громади. Звернення до Кабміну та Верховної Ради перерахувати пенсії за березень запропонував заступник міського голови Віктор Шумада. Урядом України цього року не відбулося, не проведено індексації пенсій з 1 березня, хоча в попередні роки така індексація проводилась. Вирішення вказаного питання відкладено на осінь, через що мільйони пенсіонерів залишились без підвищення пенсійних виплат. Змінами, внесеними до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в жовтні 2017 року, передбачено осучаснення пенсій, тобто їх обов'язковий перерахунок відповідно до показників інфляції і зростання заробітної плати в країні. Його звернення підтримали одноголосно 38 депутатів. Під час сесії депутати 4 рази робили перерву на 10 хвилин, щоб провітрювати приміщення.
Після сесії Сергій Надал провів брифінг. Під час нього розповів, які зміни до бюджету на цей рік внесли депутати. Зокрема, проектом рішення збільшується видаткова частина і дохідна частина бюджету на 65 мільйонів гривень. Це за рахунок перерозподілу, за рахунок додаткових надходжень, за рахунок перерозподілу невикористаних коштів за 2019 рік, а також вільних залишків субвенцій з державних місцевих бюджетів. Кошти, зокрема, направляються на утримання закладів освіти в сумі 50 мільйонів 159 тисяч, які спрямовані в першу чергу для потреби оплати за енергоносії, капітальний ремонт приміщень, поточне утримання закладів, капітальні видатки. Також направляються кошти в розмірі 11 мільйонів 146 тисяч гривень на потреби охорони здоров'я. Зокрема, це кошти, які підуть на ремонт туалетів, санвузлів всіх наших медичних закладів, лікарень, поліклінік, всіх закладів, які функціонують в місті Тернополі. Також на проведення ремонтних робіт, придбання необхідного медичного обладнання. Також виділені кошти понад 3,3 мільйона гривень для придбання інсуліну. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення міської ради про те, що у випадку масових госпіталізацій людей з коронавірусом пріоритетно надаватиметься допомога жителям Тернопільської громади, прокоментував начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. Він телефоном повідомив нашим кореспондентам, що в разі масових захворювань для лікування хворих на коронавірус використовуватимуть інші лікарні області. Також він нагадав про кримінальну відповідальність за відмову надавати допомогу хворим. На Тернопільщині є один випадок підозри на коронавірусну інфекцію. Про це повідомила сьогодні під час брифінгу в облдержадміністрації виконувачка обов'язків директора Тернопільського обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. Ми поки що працюємо над алгоритмом виключення грипу А і Б, і тоді працюємо далі вже на коронавірусну інфекцію. Тести на коронавірусну інфекцію, яка сказала, будуть до кінця дня. Нагадаю, до цього в області було 4 підозри на коронавірус. Вони не підтвердилися. У 3 осіб виявили грип Б, в однієї грип А. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук повідомив, що 13 осіб, які повернулися на Тернопільщину з-за кордону, перебувають на добровільній самоізоляції. Також, за його словами, всі лікувальні заклади області забезпечені костюмами для медичних працівників на випадок коронавірусу. Є, значить, костюми біозахисту 673 в області, так? Далі ізоляційні халати 751. Крім цього, як вже було сказано, виділено 3 мільйони гривень. І крім цього, 100 мільйонів на рівні держави для того, щоб забезпечити медичних працівників. На засоби захисту та лікування коронавірусної інфекції на Тернопільщині виділили близько 9 мільйонів гривень, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, 3 мільйони виділили з обласного бюджету, 4 мільйони 800 тисяч з бюджету Тернопільської громади, решта грошей – з місцевих бюджетів 16 громад області. Як розповів начальник відділу охорони здоров'я Тернополя Василь Данчак, сьогодні до обласного центру надійшли 100 реагентів тестів для лабораторного визначення коронавірусу. Їхня вартість – 60 тисяч гривень, кошти на них виділили з бюджету Тернопільської громади. За словами Василя Данчака, найближчим часом ці реагенти передадуть до обласного лабораторного центру. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 137 тисяч 385 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 5 тисяч 89 осіб, видужали 69 тисяч 779 людей. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 15 тисяч 113 людей. Там видужали 1045 осіб, від вірусу померли 1016 людей. Станом на 13 березня в Україні зареєстрували 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, 2 в Чернівецькій області та 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області сьогодні померла, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За словами керівника управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Миколи Суслика, жінка запізно звернулася до лікарів. Україна закриває кордони для іноземних громадян на 2 тижні. Рішення набуде чинності через 48 годин. Про це на брифінгу повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Ради національної безпеки та оборони.
Також українцям радять обмежити закордонні та туристичні поїздки. А ті, хто зараз перебуває за кордоном, матимуть змогу повернутися додому. Люди, які повертаються з країн, де є коронавірус, проходитимуть процедури обсервації, розповів Олексій Данілов. Тижні, в залежності від того, в який спосіб буде розвиватися ситуація, ми на рішення Ради нацбезпеки і оборони будемо приймати наступне рішення. Пересування як всередині країни, обмежити по можливості пересування за кордоном, для того, щоб перш за все самих себе унебезпечити від тої хвороби, яка сьогодні вирує в світі. Олексій Данілов також повідомив, що через тиждень усі пункти пропуску забезпечать експрес-тестами для перевірки громадян на інфікування коронавірусом. Пропускні пункти на межі з окупованої території Донбасу поки закривати не будуть, хоча там є підозри на коронавірус. Як розповів міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, в Горлівці хворобу запідозрили в 12 людей. А за інформацією секретаря Радбезу Олексія Данілова, у щонайменше однієї жінки коронавірус там підтвердили. Через запровадження в області протиепідемічних заходів у драматичному театрі імені Тараса Шевченка відмінили 15 вистав. Через це театр втратить 300 тисяч гривень. Про це повідомив директор і художній керівник театру Борис Репка. Також у зв'язку з карантином перенесли 4 щорічні масові заходи в області. Про це повідомив начальник управління культури області Григорій Шергей. Це службовий вхід до театру імені Тараса Шевченка у Тернополі. Біля вікна чергового дезінфікуючий засіб. Речниця театру Ірина Папуша розповідає, у театрі дотримуються протиепідемічних заходів. Всі актори і всі працівники театру можуть дезінфікувати собі руки. Ми робимо це так. Зараз ми не вітаємося за руки, не обіймаємося, як правило, не цілуємося. Трішки звички свої змінюємо. На сцені актори готуються до репетиції вистави «46 моментів щастя». Головний режисер театру Олег Мосійчук розповідає, прем'єра мала відбутися 27 березня у Міжнародний день театру. Однак через протиепідемічні заходи цю та інші вистави перенесли. Ми відмінили свої вистави, це дуже прикро, бо в нашому театрі не буває порожніх залів. У нас практично аншлагові вистави всі. Ми переносимо їх поки що на травень, на квітень. Директор театру Борис Репка розповідає, через карантин не буде зіграно 15 вистав. Через це театр втратить 300 тисяч гривень та ще 100 тисяч гривень від оренди. Втрати є, як для театру, є дуже великі. Ми не зможемо здійснити постановку, таку, яку нормально ми планували, і таку велику, десь на червень місяці. Думаю, йдемо в травень-червень більше працювати над виїздами по районах, щоб все-таки компенсувати ці втрати. Будемо виходити з проханням до обласної ради про виділення коштів на проведення фестивалю. Тернопільські театральні вечори, які ми плануємо з в другій половині вересня. В час таких, як ми кажемо, театральних жнив, березень-квітень, ми заробляли ті кошти для того, щоб провести фестиваль. Чи зможемо ми це, я думаю, знак питання. Не вистачить коштів і на завершення ремонту парадного входу театру, продовжує розповідь Борис Репка. Ми планували це зробити до Дня театру. Бачимо, вже коштів не вистачає. Будемо шукати кошти, щоб довершити ремонт вже до 4 квітня. Тому що ми планували їх взяти саме зараз прем'єрних вистав. Це не менше, як 200 тисяч. Ми думали, що ми ці гроші заробимо от зараз. За словами начальника обласного управління культури Григорія Шергея, в області відмінили 4 щорічні масові заходи. Це є конкурс бандурного мистецтва, який мав бути відбутися в філармонії, це є конкурс творчість юних, ось серед дітей шкіли естетичного виховання, це олімпіади предметні, це був конкурс читців, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Ці заходи ми проведемо після завершення цього карантину. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Анжела Шова. Новини на Суспільному. Тернопіль.
150 експонатів кінця 19-го, початку 20-го століття зібрали жителі села Шушківці, що на Лиловеччині, музеї Трапезній. Це документи, вишивка, картини та старовинні предмети домашнього вжитку. Всі речі з сільських горищ і покинутих будинків, розповів новинам ініціатор створення музею священник Олексій Філюк. 4 дні парафіяни білять стіни, прибирають, зносять експонати до колишнього сільського клубу. Як облаштовують музей, бачила Марія Котенко. Це Шушковецький музей-трапезна. Зараз тут готуються до відкриття. За словами отця Олексія Філюка, тут проводитимуть безкоштовні екскурсії, церковні обіди, майстер-класи та вечори української пісні. 70-річний Степан Буцак несе до музею експонати. Це речі його бабусі, їм більше 100 років. Житель розповідає, для музею відібрав 20 предметів, які знайшов на горищі. То є коровоток. На ньому праве. Тут була кружілка, конопляне тіло. І праве нарадна, на мішки. Ну, на все, що вдома було. Бо колись нічого ж не було. На ньому працювала моя бабушка, а ще й певна прабабушка. Тут є великомучениця Варвара, і тут вибиті його, ікони всі вишиті. Ну, розумієте що? Люди вмирають, хати валяться, і воно дівається десь, воно дівається. А так ми принесли все сюди, і воно буде все нормально тут. На одному рівні чи нижче? У відділі документів 9 експонатів із церковних архівів. Що тут є? У нас тут в відділі документів є сповідна відомість, обрачні обиски, які проходили за Польщі, до царської Росії. Є навіть єврейські документи, що у міщанина міста Білозорки родився син Іосій Губєр. Ну і це наша історія місцева. Тут передбачене свідчення перед шлюбом священик села Іванковець робив передбачене свідчення, видавав. Цікавий документ є 1939 року, де говориться: до всечесних отців настоятель парафії Волинської єпархії. Під час світової війни, а затим революційної розрухи, багато осіб, що були зобов'язані шлюбними зв'язками, не повернулися до своїх родин. Унаслідок різного роду обставин сімейного і господарчого характеру, деякі залишилися жінок, вступили в нешлюбні зв'язки із іншими мужчинами і прижили дітей. Щоб дати можливість опущеним родинам регулювати своє положення, благословляється їм дати повторний шлюб. Волинська духовна консисторія. Допомагають облаштовувати сільський музей прийомні сини священника Сергій та Віктор. У музеї більшість речей ручної роботи. Це церковний покрівець 1890 року. 10 рушників, з них 2 весільних із родини священиків Константиновичів 1905 року. Ікони, картини та портрет Тараса Шевченка. Його вишила у 1890 році найстарша жителька села. Усі речі місцеві жінки почистили від пилу, деякі випрали. Домогосподарка Людмила Яремчук розповідає, чому долучилась до створення музею. У нас в селі не залишилося нічого. Школи нема, садика нема, медпункту майже нема, клубу нема, бібліотеки нема. Лишилася одна церква. Згуртувалися всі дівчата. Ми білили, мили, прибирали, чіпляли вчора до вечора. За рушниками доглядали так. Їх, як старої хати знімалися, освіжали, стирали, прасували. Ідея створення такого музею виникла у 2018 році, каже Олексій Філюк. Тут у мене сусіди хороші, Степан Мусеєвич Буцак і моя Світлана Іванівна, татова дружина, Люда Буцак, Галина Мартинова. І ці дівчата, ще 2 дівчинки, Ганя Скакун, щоб вже всіх назвати. Вони підтримали ідею, 5 жіночок, 2 мужчини і моїх 2 хлопців синів, вони все допомогли. За словами Олексія Філюка, відкриють музей трапезну 14 березня о 12-й годині. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора.